Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. У Збаражі вшанували пам'ять одного із наймолодших героїв Небесної Сотні – Устима Голоднюка. Сьогодні йому мало б виповнитися 26. 238 особам із Петриківського пансіонату, де позавчора зафіксували спалах коронавірусу, зробили тести на COVID-19. Карту із пам'ятками Збаража для туристів малюють волонтери на стіні місцевого будинку. У Збаражі вшанували пам'ять героя Небесної Сотні Устима Голоднюка. У день його народження понад 30 людей прийшли із центру міста до цвинтаря, де похований Устим, розповіла співорганізаторка заходу Марія Багрій. Як це було, дивіться у сюжеті. Учасники ходи зібралися біля другої школи Збаража, де навчався Устим Голоднюк. Долучилися учасники двох проєктів волонтерської програми «Будуємо Україну разом» – «Жива сцена» та «Пізнай своє». А також жителі міста, розповіла співорганізаторка ходи Марія Багрій. Від школи учасники пішли до стели героям Небесної Сотні. Після цього поклали квіти до пам'ятника Устиму Голоднюку та Назарію Войтовичу в сквері героїв Небесної Сотні. Там учениця другої школи Вікторія Яловега зачитала свій твір про Устима Голоднюка. Каже, щоб написати його, спілкувалась із батьками, друзями та вчителями героя. В дитинстві Устим був доволі усміхненим, життєрадісним хлопчиком. Але відповідно до цього таки був справедливим, розумним, розсудливим. Він був справжньою гордістю для своїх батьків. Тож схилімо голови перед цим 19-річним юнаком, який від першого до останнього дня стояв на Майдані. Далі учасники вирушили до могили хлопця на Збаразькому кладовищі. Марія Багрій розповідає, вона вчила Устима. Безумовно, найбільше, от, що пам'ятають люди, це те, що він, коли йому казали, ну ти такий бунтівник, як Устим Кармелюк, він казав, я ще стану таким, як він. Міський голова Збаража Роман Полікровський розповів, що був разом з Устимом Голоднюком на Майдані. Від нього справді відбивало таким героїзмом, сміливістю, яка деколи захоплювала, деколи лякала. Доводилося деколи стримувати його, бо його завжди тянуло в самі ті гарячіші точки на Майдані. Загинув Устим Голоднюк на Майдані 20 лютого 2014 року від вогнепального поранення в голову. Отримав його, коли допомагав забирати загиблих біля виходу станції метро Хрещатик. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Устим Голоднюк народився у Збаражі 12 серпня 1994 року, навчався у Львівському державному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, також був студентом Бережанського агротехнічного інституту. З листопада 2013 року був учасником Євромайдану, а згодом Революції Гідності. У 2014-му Устиму Голоднюку посмертно присвоїли звання Героя України і нагородили орденом «Золота зірка» за громадянську мужність і патріотизм під час Революції Гідності. 238 осіб із Петриківського обласного геріатричного пансіонату, де позавчора зафіксували спалах коронавірусу, протестували. Пацієнтам і працівникам зробили тести методом полімеразно-ланцюгової реакції. Результати будуть відомі завтра, розповіла епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, 10 людей, які на час виявлення спалаху перебували за межами пансіонату, зокрема у відпустках, не обстежували. Наразі, каже Світлана Маціпура, коронавірус підтвердили у 23 пацієнтів та одного медичного працівника. Введені протиепідемічні заходи, повністю закритий заклад, підопічні всі там на місці, крім двох. Лише двох госпіталізували в Підволочиську центральну районну лікарню. Решта всі лікуються там на місці і персонал, виділений певний персонал, який там в закритому режимі і працює. Нагадаю, вчора Петриківський геріатричний пансіонат на 14 днів закрили на карантин. Таке рішення прийняли вчора на позачерговому засіданні обласної комісії техногенно-екологічної безпеки. Також на в'їзді до пансіонату поставили карантинний пост поліцейських, повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, правоохоронці чергують там цілодобово.
вони контролюють дотримання протиепідемічних норм і стежать, щоб на території пансіонату не заходили сторонні особи. Всього у Петриківському геріатричному пансіонаті 160 пацієнтів і 88 працівників. За добу на Тернопільщині коронавірус підтвердили у 40 осіб. Це на 10 випадків менше, ніж учора, розповіла Світлана Маціпура. За вчора місто Тернопіль 17 випадків, одна дитина. Монастирський район – один випадок, Тернопільський район – 5 випадків, 2 медичних працівника, Збаразький район – 2, 1 дитина, Чортківський район – 3, Козівський – 1, Гусятинський – 3, Теребовлянський – 3, 1 дитина, 1 медичний працівник, Бережанський – 5, 3 дітей. Світлана Маціпура каже, летальних випадків за добу не було. Зареєстрували 87 людей, які видужали від коронавірусу. Це на 10 більше, ніж учора. Загалом, за словами Світлани Маціпури, з початку пандемії в області коронавірус підтвердили у 3414 осіб. З них 2264 особи видужали, 44 жителі області померли через ускладнення, каже Світлана Маціпура. Тернопільський окружний адміністративний суд відмовив облдержадміністрації у забезпеченні позову проти обласної ради. Це справа про визнання протиправним та нечинним рішення обласної ради про зміни до бюджету, які депутати прийняли 6 липня. Про це повідомив голова обласної ради Віктор Овчарук. Перший заступник голови облдержадміністрації Ігор Дем'янчук прокоментував це рішення. За його словами, розгляду справи по суті ще не було, тому судова суперечка не завершена. Тернопільська обласна державна адміністрація звернулася із позовною заявою про визнання протиправним та нечинним рішення Тернопільської обласної ради від 6 липня 2020 року номер 1661 про внесення змін до обласного бюджету на 2020 рік. З мотивів невідповідності нормам бюджетного кодексу, в зв'язку з тим, що дане рішення є таким, що розбалансовує бюджет області і на сьогоднішній день не підлягає до виконання з огляду невідповідності до норм бюджетного законодавства України. Відповідно до тих процесуальних вимог, які на сьогоднішній день є, було сформульовано позовні вимоги. Зокрема, це прийняти до розгляду даний адміністративний позов та відкрити провадження в цій адміністративній справі. Крім того, з метою забезпечення позову було у тій же позовній заяві звернення зупинити дію рішення вище згаданої Тернопільської обласної ради. На сьогоднішній день, я так розумію, йдеться мова про ту ухвалу, якою було відмовлено в задоволенні забезпечення позову. Але, однак, ще самого по суті розгляду на сьогоднішній день позовної заяви не відбулося. Суд, відповідно до процесуальних норм, має 5 днів з дати подання позовної заяви на відкриття провадження у цій справі. На сьогоднішній день я ще поки що не маю, бо нема можливості ознайомитися з реєстрами, поки що немає в мене інформації щодо відкриття даного провадження, але я певний, що дане провадження буде обов'язково відкрите і буде судовий розгляд по суті позовних вимог. І я вважаю, що на сьогоднішній день є всі підстави для задоволення даного позову. Тобто, по суті, справа сьогодні не розглядалася. Сьогодні розглядалися тільки заходи забезпечення позову. Голова обласної ради Віктор Овчарук, який зараз перебуває у відрядженні, телефоном цю ситуацію прокоментував так. Сьогодні твердження про те, що обласною адміністрацією, що все суд не завершений, це вже є фактом тим, що не володіють правильною інформацією. Того, що далі продовжувати суд немає сенсу. Тому що вчора на пленарному засіданні було зупинено рішення обласною радою від 6 липня, тому розглядати його немає підстав. Тому і є твердження, що остаточне поставлена крапка в цьому рішенні. І вони отримали вже відповідь від Феміди про те, що забезпечення позову немає підстав в їхньому поданні. Чому ми зробили, скасували рішення? Не тому, що ми там закалися судового позову. Ми поступили по-господарськи. Тернопільська обласна рада, депутатський корпус, враховуючи те, що суди би тривали певний період часу, так і кошти 52 мільйони гривень були б заблоковані.
Нагадаю, вчора на сесії обласної ради депутати проголосували за зміни до бюджету області. За проголосували 33 депутати з 39 присутніх. Рішення депутати обговорювали понад 2 години. Причина суперечок була у тому, що департамент фінансів облдержадміністрації запропонував один проєкт, а бюджетна комісія облради – інший, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. Він розповів, що прийняті на вчорашній сесії зміни до бюджету має розглянути департамент фінансів, щоб вирішити, чи збалансований він і чи буде його виконувати облдержадміністрація. Від сьогодні тернополянам не потрібно подавати довідки про місце реєстрації та склад сім'ї у школи і дитячі садки. Таке розпорядження підписав міський голова Тернополя Сергій Надал, повідомила речниця міської ради Мар'яна Зварич. З її словами, це зробили, щоб спростити процедуру зарахування дитини до школи чи садка для батьків. Тепер керівники закладів освіти мають доступ до реєстру громади, де самі можуть отримати інформацію про місце проживання дитини, розповідає Мар'яна Зварич. За її словами, щоб віддати дитину до школи чи садка, тепер потрібна тільки копія свідоцтва про народження і медична довідка. Із 13 серпня тернополянам не потрібно надавати довідки про місце реєстрації також в управління соцполітики для призначення пільг і субсидій, каже речниця. 34-річного тернополянина, який крав велосипеди, взяли під варту. Про це розповів оперуповноважений відділу кримінальної поліції Тернополя Віталій Миколишин. За його словами, поліцейські довели причетність раніше судимого чоловіка до 6 крадіжок. Сума збитків від 2 до 15 тисяч гривень. Велосипеди чоловік продавав на ринках. З початку року до тернопільського відділу поліції надходили звернення громадян по факту крадіжок їхніх велосипедів. Дані крадіжки траплялися із багатоповерхівок, з приватних секторів та гуртожитків. Працівниками поліції було вилучено частину викрадених велосипедів та повернуто власнику. Відкрито кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України. Також злочинцю обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. За цією статтею чоловіка можуть ув'язнити до 3 років, каже Віталій Миколишин. Карту із пам'ятками з баража для туристів малюють волонтери на стіні місцевого будинку. Це учасники проєкту «Пізнай своє». За словами однієї з них Олени Кендзюр, на карті вкажуть 9 пам'яток з баража, а на самих пам'ятках розмістять коди, які можна буде відсканувати смартфоном, щоб дізнатися інформацію про кожної з них. Деталі дізнавалася Діана Ярошенко. Це ескіз майбутнього муралу. Його співрозробниця – волонтерка з Теребовлі Олеся Хмелик. Це один фрагмент з малюнку, який буде на цій стіні. Тут зображена дуже чисто схематично карта з баража з цими доріжками, дорогами. І на ній будуть виділені об'єкти, які будуть входити в цей квест. Тобто це пам'ятки архітектури місцевого значення. Інша частина – це будуть основні герої проєкту «Пізнай своє». Це Ярко і Дзвінка. І вони будуть тримати цю карту в руках, запрошуючи дивитись на неї і запрошуючи прийти квест. Ось ця стіна, де буде мурал. Роман Гичун каже, зараз її готують до нанесення малюнка. Ми прогрунтували стіну, зараз забиваємо перший раз тон, потім йде другий раз тон, це в нас білий, і потім самий мурал будемо малювати. Місце для муралу вибрали жителі з баража, розповіла співорганізаторка проєкту «Пізнай своє» Олена Кендзюр. За її словами, на малюнок планують використати до 12 літрів фарби. Це коштуватиме близько 7 тисяч гривень. Їх виділяють з проєкту «Жива сцена», який започаткувала Збаразька міська рада. Олена Кендзюр розповіла, як працюватиме квест для туристів за QR-кодом муралу. Він працює в онлайн-режимі, тобто ми будемо розвішувати QR-коди по всьому місту, і в QR-кодах буде зазначена якась інформація про певну локацію і завдання, які має виконувати турист, щоб попасти на іншу локацію. А ось так ескіз муралу малюють на комп'ютері, щоб зображення було детальнішим. Презентують проєкт 22 серпня, розповіла Олена Кендзюр. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопільщина. Це другий мурал, який малюють під час проєкту «Пізнай своє», розповіла Олена Кендзюр. За її словами, цей проєкт – переможець конкурсу «Бурлап». На проєкти переможців кошти виділила волонтерська програма «Будуємо Україну разом». Ця програма організовує благодійні проєкти для молоді, розповіла Олена Кендзюр.
Перший мурал, який намалювали волонтери у Збаражі, був присвячений Небесній Сотні та Устиму Голоднюку. Його ви зараз бачите на своїх екранах. Він на стіні другої школи Збаража, де навчався один із наймолодших героїв Небесної Сотні, Устим Голоднюк. Намалювали цей мурал у серпні минулого року, розповіла Олена Кендзюр. 40 сімей учасників російсько-української війни з Тернополя поїхали на відпочинок до Болгарії. Там вони перебуватимуть 8 днів. Поїздку організували волонтерське об'єднання «Схід та Захід Єдині», спілка учасників АТО і Тернопільська міська рада, повідомив волонтер Василь Кунько. За його словами, діти загиблих учасників відпочиватимуть безкоштовно, решта платили за відпочинок половину вартості квитка. Діти та їхні батьки виїхали на відпочинок автобусом, каже Василь Кунько. Це буде незабутній відпочинок, це район Золотих Пісків, це буде отель 4+, з 4-разовим харчуванням, з анімацією, з різноманітними екскурсіями. Ну, просто море вражень у дітей, вони дуже щасливі, що ми нарешті тут це зробили і йдемо на зустріч і стараємося. Якщо ця поїздка, вона буде, я впевнений, що 100% позитивною, і ми плануємо ще до кінця літа зробити 3-4 поїздки. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.